Більше сотні тернополян, які працюють у сфері медицини, освіти, надання адміністративних послуг, органу місцевого самоврядування, громадських діячів відзначили подяками від міського голови Тернополя. Вже 3 роки працюю в туризмі, а от на керівній посаді не так і довго, з одної сторони, і дуже приємно, що все ж таки дали цю відзнаку, значить, працюємо в правильному напрямку, робимо правильні речі, і цю роботу оцінюють. Тому дуже приємно і вдячна якраз за те, що от ще одна нагорода до нашого інформаційного центру, яка буде висіти тепер на стіні. 22-річний Вадим Гаврилюк тримає свою першу подяку за активну волонтерську роботу під час війни. Приємно, що я доклав якусь частинку себе, що допомагаю людям, які так же само допомагають мені. Тобто, я думаю, так же само всі мають допомагати. Ну, ніхто не має зараз сидіти без діла, бо війна не закінчилась, багато хто про неї забуває в нас. Тобто, в нас тихо, затишно, можна відпочити трохи, люди думають, ну це не завжди так. Тобто, треба розуміти, що хлопці там воюють не просто так. Відтак, учасники заходу переконані, кожен мешканець міста сьогодні має докладати максимум зусиль заради нашої перемоги над ворогом.